минуло рішення і добудова ДНЦ номер 8 Ялиночка міста Пуст. Це є реконструкція котельні Пацканівської ЗОЖ 1-2 ступеня Ужгородського району. 4 роки співпраці, більше 10 утілених в життя соціальних проєктів. Спільними зусиллями представники Пардубіцького краю та обласної ради Закарпаття відновили не один садочок, школу, медичний заклад. Чергова зустріч зібрала партнерів, аби обговорити стан виконання меморандуму про поглиблену співпрацю та перспективні проекти на 2017-2018 роки. Чеські партнери кажуть, залюбки продовжать співпрацю. Відзначили успішно реалізовані проекти цього року. Наша сторона підтримала співпрацю. Ми хочемо показати, що ці проекти, які були втілені у життя, мають якийсь сенс. Це не дивно, що ми співпрацюємо. Чимало закарпатців сьогодні працюють на теренах Чеської Республіки і платять податки. Ми хочемо показати, що ті податки повертаються у бюджет вашої області. Ми вважаємо, співпраця є плідна, тож працюватимемо надалі. Представники обласної ради Закарпаття продемонстрували партнерам утілені проекти. Насамперед, спільно перерізали червону стрічку ДНЗ номер 2 у Великому Березному. Якщо порівняти будову садочку, яка була і яка зараз, то це небо і земля. Сьогодні садочок виглядає по-європейськи. Ми раді, що кошти пішли за призначенням. Такі проекти для нас є важливими, адже це інвестиція у молоде покоління. Над капітальним ремонтом працювали більше року. Сьогодні ж садочок номер 2 Берізка у Великому Березному виглядає і справді зразково. За 55 років, ви самі розумієте, який міг бути вигляд. Таких великих ремонтів не проводилося. Зараз вже зроблено відповідно ремонт, і тому заклад виглядає вже як зразковий. Замінено цей дах, фасад зроблено і санвузли. Новий утеплений дах, фасад, вікна. Окрім того, діти в садочку користуватимуться й новими вбиральнями. У день приїзду делегації в дитячому садку подвійне свято. Відзначили тут і ювілей закладу – 50 років. Голова селища розповідає, долучилися до реконструкції закладу й органи місцевого самоврядування. Тож, власне, окрім запланованих робіт, у рамках співпраці забезпечили садочок і внутрішнім ремонтом та повним оновленням меблів. Загальна кошторисна документація була на 1 845 000. Селищна рада могла б закумулювати за пару років, якщо б нічого більше не робила, ті кошти. Спасибі за те, що то до нас ви зайшли. Не просто зайшли, всіх нас веселили. Ремонт капітальний, в садочку зробили. Опісля Березного делегація вирушила на Перечинщину до наступного села Вільшинки. Із райцентру довелося їхати щонайменше годину. Ще минулого року у селі розпочали реконструкцію єдиного НВК. Адже школу реорганізували ще у 2013-му. У зв'язку із тим, що село знаходиться на горі, і дістатися до інших навчальних закладів, особливо взимку, надзвичайно складно. Вільшинківський НВК став черговим проектом співпраці чеських партнерів та Закарпатської обласної ради. Побудовано нове приміщення і обладнання нової котельні разом з системою опалення. Це за кошти відповідного проєкту спільної співпраці. Тут у рамках співпраці побудували котельню та встановили нові котли, відновили і вбиральні. У загальному проєкт коштував партнерам близько 800 тисяч гривень. Ми запустили вже котельню, слава Богу, і то дуже не так з фінансової точки зору, як для комфорту наших учнів. Ми будемо можливість мати наші учні дихати повітрям свіжим. Ще 2 роки тому Порошківська школа понад 50 років без капітального ремонту з тріщинами на фасаді, вбиральнями на дворі та аварійним виходом, який зробили основним. У новому ж навчальному році діти прийдуть у відремонтоване приміщення. Було здійснено капітальний ремонт фасаду школи з утепленням стін. Ми маємо можливість на даний час це побачити, що дало змогу покращити температурний режим у школі, звісно, ну і добудова центрального входу. Порошківська школа найбільша в Перечинському районі, тут навчається майже 1000 учнів. Вона й одна із найстаріших, збудована ще в 60-х. На зробленому партнери не зупиняться, адже в школі є і приміщення, де знаходяться гуртожитки. Тож працівники закладу кажуть, сподіваються на подальшу співпрацю. Чеські партнери запевняють, Закарпаття для них регіон близький, тож допомагатимуть і надалі. Закарпаття історично було зв'язано з Чехословакією. Ми так чуємо, що ми дуже близькі народи. Одна із общих государств з нами було. Обча історія в якомусь плані. Ми прийняли таке рішення, що треба своїм допомогти.
Це будуще України, будуще нашого сотрудничества. Після оглядин уже готових об'єктів партнери обговорили можливі перспективні. Зокрема, сільський голова Порошкова запропонував реконструкцію клубу у селі Мокре. В ньому розміщався сільський будинок культури, ФАП і бібліотека. Ну і з часом клуб як клуб почав занепадати, але у зданні залишилися бібліотека і ФАП. Ну і ми рекомендували раніше районній владі і обласній відремонтувати, так як це у майбутньому була би і виборча дільниця, і клас, комплект. Співпраця з Пардубіцьким краєм триває вже понад 4 роки. Без допомоги чеських партнерів невідомо, чи вдалося потілити в життя якісно, бодай, частину цих проєктів, каже директор благодійного фонду «Віза». Практично 50% – це вони давали кошти на те, щоб в гірських селах от ці печки, які ми бачимо, так, щоб вони не працювали, не давали дим, а ставили централізовані котли і системи опалення. Це було зроблено в Сімерках, було зроблено в Ворочеві, було зроблено в Вільшанках. Співпрацю з пожежниками вони дуже серйозно підтримують, і сьогодні вони теж привезли подарунки нашим пожежникам. І вони хочуть започаткувати в Закарпатті добровільні пожежні дружини. І вони розуміють, що нам важко і стараються нам допомогти. Роблять це щиро і стараються дати кошти туди, де їх найбільше потребує наша закарпатська громада. За час співпраці з Пардубіцьким краєм вдалося втілити у життя чимало спільних проєктів у рамках співфінансування. Обидві сторони сподіваються, що на цьому вона не закінчиться.